Ми говоримо про останні тенденції щодо поширеності коріння серед жінок і молоді в Україні. Чому це важливо? У 2010 році, за даними Оксфордського університету, в Україні від хвороб, пов'язаних із корінням, померло 63 тисячі людей. Із них 2 тисячі – це жінки. На фоні демографічної кризи такі жертви, принесені мегаприбуткам тютюнових корпорацій, є неприпустимими. На сьогодні поширеність щоденного коріння серед жінок, відповідно до дослідження КМІС, проведеного у 2017 році, становить 9%. Порівняно з іншими країнами, поширеність коріння серед жінок в Україні є меншою. Ну, наприклад, у Великій Британії курять 16% жінок, у США 18%, в Японії 15%. Саме тому в Україні поширеність коріння серед жінок значно менша. І тютюнова індустрія в Україні застосовує маркетингові стратегії, щоб зацікавити молодих жінок та дівчат під підлітків у своїй нікотиновій продукції шляхом виробництва яскравих упаковок, оформлення вітрин та додавання приємних смакових добавок до тютюну. Такі стратегії мають на меті підвищення поширеності коріння серед жінок в Україні, щоб зберегти ринок. Адже поширеність коріння в Україні знижується і все менше і менше молодих чоловіків курять. В той же час 35% жінок і 40% дітей – це пасивні курці. Наприклад, у світі вторинний тютюновий дим спричиняє 600 тисяч передчасних смертей щороку. З них 31% померлих – це діти, а 47% – це жінки. Ще тому важливо не залишатися у стороні боротьби із тютюновою загрозою та не дозволити зростання рівня поширеності коріння серед жінок в Україні. Ще у травні 2015 року депутатами з різних фракцій було зареєстровано законопроект 2820 про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Цей законопроект пропонує реалізувати такі заходи, які не будуть коштувати Україні жодної копійки. Мета – зменшити привабливість сигарети упаковки, а саме заборонити використання ароматизованих смакових добавок у сигарети, змінити маркування упаковок сигарет, збільшити площу графічних попереджень про шкоду коріння з 50% до 65%, та щоб вони розміщувались з обох боків пачки у верхній її частині. Заборонити використання будь-яких оманливих написів на упаковках, які створюють хибне враження, що тютюновий вироб має користь для здоров'я або знижує ризик для життя. І регулювання виробництва, маркування, продажу електронних сигарет і трав'яних виробів для куріння. Зараз будь-який підліток може придбати електронну сигарету, і тому, хто продає ці вироби, не передбачена будь-яка відповідальність. Враховуючи те, що у травні буде 2 роки з моменту реєстрації, очевидно, що без втручання тютюнової індустрії в політику законотворчості не обійшлося. Тому я звертаюся до своїх колег у парламенті з проханням якнайшвидше розглянути законопроект 2820 та встояти перед тиском тютюнових корпорацій заради дітей в Україні. Ми зобов'язані дбати про здоров'я громадян. Проте за останні 4 роки жодного ефективного закону про захист від куріння не було прийнято.